Ще приблизно 500 000 людей змушені будуть покинути свої домівки і переїхати у безпечніші регіони цієї зими. Про це під час робочого візиту на Прикарпаття повідомила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. Каже, лише за останні 3 місяці 135 тисяч українців перемістилися із зон, де ведуться бойові дії. І Франківщина – один із опорних регіонів, які продовжують приймати евакуйованих людей. Ми дуже би хотіли, щоб всі координації, всі регуляції, все, що потрібно, були спрощені. Все, що потрібно від нас, ми зробимо. Все, що потрібно від вас, я зараз звертаюся до наших шановних міжнародних партнерів, має бути зроблено вчасно. На нас чекають люди, це нові ВПО, особливо вразливі категорії. Так склалося, що люди, які були на Донеччині, які були на Луганщині, вони не перебували в закладах, геріатричних закладах, вони були в домівках. І зараз ці люди приїхали сюди, і вони потребують особливої опіки. Від початку повномасштабної війни на Прикарпаття переїхали понад 147 тисяч переселенців. Левову частку людей прийняли у свої оселі самі прикарпатці. Тим часом влада разом із міжнародними донорами продовжує облаштування спеціальних прихистків, які дозволять заселити у зимовий період якомога більшу кількість людей. На даний час у нас в області 26 об'єктів в стані ремонту. Тобто на ремонт цих об'єктів ми використовуємо кошти обласного бюджету. Зараз у нас 11 листопада буде сесія обласної ради, де ми також виносимо питання фінансування і продовження ремонтних робіт на наших об'єктах. Це практично об'єкти обласного підпорядкування. Ми спілкуємося постійно з територіальними громадами, тому що є досить суттєве перевиконання бюджету, щоб кошти спрямовувалися саме на ремонт об'єктів. Це комунальна власність, де ми маємо можливість створювати додаткові місця, це нормальні, хороші, якісні місця, і ми там зможемо переводити людей, запрошувати людей, аби до нас приїжджали, на довготривале проживання. Вирішити напередодні зими у Мінінтеграції обіцяють і проблему із затримкою соціальних виплат для внутрішньопереміщених осіб. Мовляв, гроші у держави є. От тільки через низку технічних проблем отримати грошову допомогу вчасно вдається не всім, про що свідчать численні звернення від громадян. Людина має право на ці 2 і 3 тисячі. Для них часто це єдині гроші, і ми повинні це робити. Ми допомагаємо тим, хто евакуювався, 2 і 3 тисячі готівкою. Людина, якщо це є державна евакуація, наприклад, евакупотягами, які ми зараз використовуємо, ми даємо уже по прибуттю. Якщо більше місяця людина не отримує виплати, значить щось з документами. В держави кошти є. Ми вже витратили 45 мільярдів на всі виплати, які тільки можна, мається на увазі 2 і 3 тисячі, і готові витратити стільки, скільки буде потрібно. Про затримки соціальних виплат людей закликають терміново повідомляти на гарячу лінію 1548. Тим часом обласні посадовці запевняють, на Прикарпатті проблем із гарантованою державою допомогою немає. Її вже отримали 98 тисяч осіб. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.